Тут прийшло обленерго, вони замінили лічильник, бо згорів на 34-ту і на 35-ту квартиру сусіда. У них не було світла. У мене горів автомат, навіть сліди видно. Тече воно тут прямо вода, видно сліди, як от вода витікає от звідси. От все тече. От ззаді вас там ще калюжа, можете подивитися, бо воно туди тим каналом ще затікає. Ну і скрить тут страшно, бахкає, коли от. Мешканець будинку на вулиці Вовчанецькій, 194Б Костянтин Козак показує, як виглядає коридор останнього поверху під'їзду після дощів. Чоловік каже, після зливи вода може текти сходами і на нижчі поверхи. Таке у будинку відбувається впродовж останніх 3 років, відколи почав протікати дах. А це коридор у квартирі мешканки цього ж будинку Ольги. Жінка розповідає, житло орендує. Поселилася тут влітку, а минулого місяця побачила, що під час дощів тут протікає стеля. А через те, що намок лічильник, жінка 3 дні жила без світла. Ми звернулися в аварійну службу, вони приїхали, сказали, що лічильник мокрий весь, і вони нічого не можуть там діяти, поки не просохне. А як воно просохне, і повсюди все тече. І це ж ми сиділи без світла. А потім вже приїхали, підключили напряму до щотчика, до лічильника. І зараз тільки поміняли лічильник. А оце все мокре, це вже скільки виходить? Мабуть, 3-й тиждень вже мокра стіна. Навесні минулого року мешканці під'їзду зверталися до комунального підприємства «Комфортний дім», яке обслуговує будинок, з проханням відремонтувати дах. Зробити це хотіли за міською програмою співфінансування. Відповідно до проектно-кошторисної документації, це мало коштувати 160 тисяч гривень, розповідає Костянтин Козак. За його словами, у комфортному домі тоді людям повідомили, що їх записали у чергу на ремонт. Ми дочекалися, от зараз почалися вже дощі, війна почалася і, ну, тече, а від них ніяких взагалі. Ми приходимо туди, ну ви розумієте, там вже ціни помінялися. Кажу, ну складайте далі, другий кошторис вже. Ну, бо тепер фінансування немає від міста, бо війна, ми не можемо. Ну хоча б давайте якісь зробимо там, ну, косметичний ремонт. Ну не весь дах ремонтуємо, а усунемо хоча б причини, щоб воно не текло сюди. Це ж сама велика проблема, що тече в електропроводку. Сьогодні питання щодо ремонту покрівлі цього будинку обговорювали на оперативній нараді у міського голови. За словами директора комунального підприємства «Комфортний дім» Василя Скиданчука, під час воєнного стану міські програми співфінансування не діють. Відтак, капітальний ремонт даху можуть зробити, якщо мешканці оплатять роботи повністю. Василь Скиданчук каже, працівники комфортного дому планують провести частковий ремонт покрівлі, однак чекають сприятливих погодних умов. На жаль, поки що і немає погоди для таких робіт. Тобто будемо зустрічатися з людьми, спілкуватися, будемо щось придумувати. За словами Василя Скиданчука, через підвищення цін на матеріали, вартість капітального ремонту покрівлі цього будинку зараз – 240 тисяч гривень. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.